Але виникає питання, як можна зберігти баланс, якщо порушувати права людини, якщо не буде вільної преси, якщо не буде опозиції, як це можна зберігти? Ви знаєте, якщо можна, я скажу просто цитату, яку вчора в нашій присутності сказав пан Фюле. Він сказав, що ми кілька разів говорили, маючи на увазі, звичайно, Євросоюз, ми кілька разів говорили у новій українській владі про те, що ми готові до дуже широкого компромісу з Україною в питаннях митних правил, в питаннях візового режиму, інших, крім питань вільної преси і прав людини. Якщо ці слова вчора почули не тільки представники громадянського суспільства, а, наприклад, сьогодні почули представники влади, з якими Фюле зустрічався, це може бути, якщо в них є можливості інтелектуальні і інші це почути, може бути стимулом для того, щоб вести себе іншим шляхом. Подивимось. Я просто боюся, що почути і зрозуміти, і правильно зрозуміти, і зробити правильні висновки – це різні речі. От це правда. Для нашої нинішньої влади. І вони насправді розглядають демократичний процес як маніпуляцію. І тому думають і свято переконані, що в країнах західного світу все так само відбувається, що гроші всім керують, і просто треба дотримуватись демократичної риторики і хорошого піару, так би мовити, і все буде добре, і робити все, що їм необхідно, а не суспільству. Тому я думаю, що це ключова ментальна помилка чи ментальне упередження. Якраз і не дозволить нинішній українській владі вивести країну на європейський шлях. Тут все ж таки треба сказати, що не тільки влада. Тут і величезна частина суспільства, і в цьому проблема, здається, переконана, що на Заході все як тут. Так, це вірно. Насамперед, я думаю, тому що дуже багато наших громадян, навіть тих, які мали можливість потрапити на Захід, щоб подивитися, як живуть там люди, в цей момент переймалися іншими питаннями, коли вони були на Заході. Це були якісь бізнес-поїздки, вони були орієнтовані на якийсь прибуток і зовсім інші речі. Якщо буде більш вільний рух людей через український кордон на Захід і звідти, очевидно, я думаю, що ми змінимо дуже швидко це ставлення. Між іншим, ті люди, які є довготривалими мігрантами, наприклад, величезна група громади українців, які живуть в Італії чи, наприклад, в Іспанії, вони, повертаючись сюди, кажуть про інші речі. 490-29-05, це телефон прямого ефіру Радіо Свободи. І послухаємо перший наш дзвінок в сьогоднішній програмі. Доброго дня. Кажіть, будь ласка. Доброго дня вам. Шановні політики, депутати і ведучі. Тут немає жодного політика, жодного депутата, є тільки один ведучий. Знаєте, ведучий – це як президент, він завжди один. Ведучі і гості. Нехай вас Бог благословить, щоб ви казали мудрі слова для народу. Бо задавайте питання, прошу. Питання таке. Чи є у нас, у народу України, в Україні, будучність? Ви зараз... Все українське руйнується. От чи є в нас... Чи є українське майбутнє? Відповідь на це питання важливе для кожного громадянина. Почуємо після важливої інформації на хвилях Радіо Свобода. Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи. Радіосвобода.орг. Ну, я думаю, що, звичайно, буде будучність і буде майбутнє, і ніякі негаразди не є вічними, в тому числі не є вічною і політика нинішньої влади, і не є вічною сама нинішня влада, як не буде вічною і наступна. А я можу сказати, що як колишній патологоанатом, лікар, я впевнений, точно знаю, що час не можна зупинити, тому... Майбутнє однозначно є. Яким воно буде, це залежить насамперед від нас, не від майбутнього. І тут важливо не перейматися оцими от такими упадническими настроєннями і не отруювати, так би мовити, свої розум і душу якимись негативними очікуваннями. І тоді все буде добре і будуть зміни на краще. Тут... Є ще у нас наступний дзвінок. Добрий день. Кажи. Добрий день. Кажи, будь ласка. Я вітаю вас і ваших гостей.
У мене коротенька ремарка і запитання. Будь ласка. Ну, по-перше, ви всі добре розумієте, що в Євросоюзі зараз своїх проблем вистачає, і наша європейська перспектива досить тьмяна. Давайте говорити це реально, це по-перше. А по-друге, в мене запитання. Скажіть, будь ласка, шановні гості, яку частину українського суспільства ви представляєте, якщо ви говорите від імені всього українського суспільства? Мені це цікаво, дуже дякую. Я відразу скажу, я не представляю українське суспільство жодної частини. Я говорю сам від себе, від своєї маленької правозахисної організації. Дякую. Мені теж дивно, що у вас склалося таке враження, що ми говоримо від імені всього суспільства. Я представляю сам себе і про це говорю. Мені здається, що це взагалі абсолютно нормально в ситуації в нормальній цивілізованій державі, коли люди представляють свої точки зору, і з цих позицій вже складається позиція суспільства, така різноманітна. Ми весь час намагаємося перетворити оцю складну таку, мені здається, ситуацію, як пуцлі, так? Як треба скласти, а десь треба домалювати, бо немає, умовно кажучи, десь вежі, десь кімнати, десь цілого вікна, а десь цілого президента, треба все домальовувати. А ми хочемо, щоб це була просто така кольорова фотокартка, яку поставив собі на комод і прекрасно себе почуваєш. Ну, знаєте, я хотів тільки додати, слухачка задала дуже цікаве питання відносно того, навіщо, наприклад, Євросоюз з його проблемами зараз, права людини чи громадянське суспільство в Україні. Знаєте, є дуже простий прагматичний інтерес. Ми є сусідами Євросоюзу, і з цим нічого не можна поробити. Можливо, багато людей в Євросоюзі, особливо політиків, хотіли би мати інших сусідів, але це неможливо змінити. Тому краще мати сусіда, в якого вдома все нормально, який тебе не заліє, наприклад, потоком міграції, нелегальної транзитної, чи своїх біженців, які раптом починають наводнювати цю територію сусідню вже і суверенну. Або, наприклад, економічними проблемами, коли сусід завжди залежить від тебе, від твоєї допомоги. Тобто це простий, зрозумілий, прагматичний інтерес. Послухаємо дзвінок. Доброго дня. Доброго дня. Кажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а що це таке, ви нам світле майбутнє сказали, що воно буде? Це з налоговим кодексом, з тим, з житловим кодексом, з трудовим кодексом. Та відстріляти всіх треба, а тоді все зміниться. Я не обіцяю. Я не закликаю в ефірі не виступати з закликами до які порушують чинне українське законодавство, до міжнаціональної ворожнечі, до вбивств, до розстрілів. Я розумію, що для кого це може бути форма така, як наша слухачка, це якась може бути літературна формула. Вона може бути там вчителькою української мови, яка цитує якийсь роман 19 століття. А для якоїсь молодої людини, яка її слухає, це ж вона вже іншому, не радянському світі живе. Це просто такий підручник, щоб піти собі купити зброю і почати стріляти на вулицях. Ми це бачимо. Смертна кара заборонена. І ми не шукаємо легких шляхів. І потрібно, мені все ж таки здається, і це і відрізняє громадянське суспільство від негромадянського, шукати винних у самих собі і в тих суспільних настроях, які існують. Все ж таки є досить важливим той факт, що ми з вами обговорюємо це питання тоді, коли дійсно вирішується, можна сказати, стратегічно, чи буде Європейський Союз такий, як він є сьогодні, співробітничество з Україною, чи не буде. Я повернуся до пана Філея, його візиту в Україну. Справа в тому, що це вже четвертий візит протягом останніх 11 місяців. Ну, можна сказати, що протягом останнього року. І це при тому, що людина чи посадова особа в Європейському Союзі, Кетрін Ештон, представник Євросоюзу, фактично міністр закордонних справ, іншими словами, Євросоюзу, вона не відвідувала Україну і не є так уже на тісному контакті з Україною. Це означає, що єврокомісар з питань розширення Євросоюзу Філе займається українським питанням в Єврокомісії. І це означає, що в цьому полягає, що зовнішня політика Євросоюзу щодо України – це політика щодо розширення, насправді, по суті, по діях в Брюсселі. Так. Так. Тому, власне кажучи, звичайно, що перспективи наші євроінтеграційні віддалені, але вони не є безнадійні. І принаймні Євросоюз про це активно сигналізує і говорить. Тому
Тому, звичайно, є проблеми, є економічна криза, криза грошової одиниці, там євро і таке інше, але тим не менше Євросоюз продовжує в тому числі фінансово допомагати Україні навіть зараз. Є фінансова допомога, вона не така велика, як від Міжнародного валютного фонду, але вона є і вона передбачає наступні транші. Тому, в принципі, це є вигідним, співробітництво з Євросоюзом є вигідним, необхідним для України, і важливо лише якби серйозно до цього відноситися і розуміти, що європейська інтеграція і членство в Європейському Союзі, або навіть якщо на той момент щось станеться з Європейським Союзом, все одно ці країни і європейський спосіб життя, і їхній економічний потенціал, і європейські цінності, вони не зміняться. І нам прагнення відповідати чи дотримуватися цих всіх принципів і цінностей допомагає у внутрішньому реформуванні нашого українського життя. Тому процес євроінтеграційний, звичайно, що потрібний, необхідний, і важливо не звертати з цього шляху. І, в принципі, це, ну, напевно, єдиним позитивним моментом в діяльності нинішньої української влади є те, що вона, принаймні, не відмовляється від євроінтеграційної риторики, а часом навіть і робить деякі позитивні кроки і дії. Зокрема, той же Штефан Фюле в квітні місяці, перебуваючи в Києві, запропонував Україні так звану матрицю Фюле, або пріоритетні заходи України в здійсненні реформ та реакція Європейського Союзу. І там якби є кілька блоків: політичні реформи, макрофінансова стабільність, торгівля, бізнес, середовище, енергетичний сектор, мобільність людей, навколишнє середовище. І все це якби перелік, така табличка, перелік заходів, які першочергових заходів України, які вона має здійснити, кроки, які і терміни вказуються, і можлива підтримка, реакція Євросоюзу. Так от, власне, оцю матрицю українська влада напіввиконує. Ну, вона ратифікує певні конвенції Ради Європи там про захист персональних даних і про незаконну торгівлю людьми, там і таке інше. Вона навіть зробила реформу судової системи, але завдання було, так би мовити, в цьому документі, щоб просування реформи судової системи з метою забезпечення її незалежності та ефективності судів. А це вийшло навпаки. А вийшло навпаки. У вас, умовно, пане Дмитре, ще хвилина для того, щоб відповісти, наскільки ви поділяєте оптимізм пана Горбача. Я не поділяю жодного оптимізму, який пов'язаний з зовнішніми чинниками щодо України. Єдине джерело для оптимізму, яке взагалі теоретично тут можливе, якщо в цій ситуації можна взагалі говорити про оптимізм, це наші люди. Коли вони зрозуміють, що бути бидлом – це погано, а для того, щоб ним не бути, треба боротися, виборювати свої права, проявляти солідарність насамперед своїм сусідом, тоді буде інша ситуація. Тоді пан Фюле приїде сюди випити з нами української горілки, самогону і відсвяткувати те, що у нас змінилася ментальність і, відповідно, змінилася реальність. Хай краще пан Фюле буде пити з нами артемівське шампанське. Це буде означати, що він взагалі визнає якість українського виноробства, а не якість українського самогону. І що це можна називати шампанським. Так. Подякую на такій, я б сказав, бульковій ноті нашим гостям. Новорічній, новорічній ноті. Нашим гостям, правозахиснику Дмитру Гройсману та політичному аналітику Інституту євроатлантичного співробітництва Володимиру Горбачу за участь в програмі «Ваша свобода», яку провів для вас Віталій Портников. До нових зустрічей в ефірі, шановні слухачі.